Сі Цзіньпін, який зазвичай любить приймати всіх у себе, виїхав з Китаю. Куди ж поїхав? Сі Цзіньпін приїхав до Казахстану на саміт глав ШОС. Там він зустрінеться з Путіним. Ніколи не було, і от знову. Глава Китаю Сі Цзіньпін прибув із візитом до Казахстану. Візьме він участь у засіданні Ради глав держав-членів ШОС, де зустрінеться з російським диктатором Путіним. Про це повідомляє Сіньхуа. Я нагадаю, що Путін буквально наприкінці травня їздив до Китаю із візитом, ризикнув, полетів, несолоно хлібавши, очевидно, вернувся. Бо потім, як говорить Сергій Останян, російський опозиційний журналіст і ведучий програм «Ходорковський лайф», нужда погнала Путіна в КНДР. Там він з простягнутою рукою, просто мало чи не повзаючи, просив у іншого диктатора, схожого на себе, але в 10 разів більш пухкого, у Кім Чен Іна, і війська, і допомогу. А каже, а я вам замість трави ліпьоші хоч пришлю і продовольства. І може ядерними технологіями поділюся. Но це не точно. Так от, що цікаво цього разу буде просити Путін Сі Цзіньпіня вже. Бо в КНДР він, очевидно, теж не все отримав, що хотів. Інженерні війська, і то навіть про них зараз кажуть в Пентагоні, не бачать жодного підтвердження, що якісь війська від КНДР прямують будувати фортифікаційні споруди чи займатися якимись іншими путінськими оборудками на нашій території. В рамках розв'язаної Путіним війни не бачить цього. А може Сі Цзіньпінь скаже Путіну годі, бо Путін тут каже, що треба поновлювати виробництво ядерних ракет середньої і малої дальності, щоб знову шантажувати. Знову говорить, після проведення ядерних навчань, нагадаю, знову хоче проводити різні провокації з білоруським диктатором Лукашенком, говорячи, що якісь українські війська мало чи не атакують вже території Білорусі, але концентруються на їхніх кордонах. І тоді, каже Пісков, Москва буде реагувати. Ну, подивимося, що Сі Цзіньпін скаже на ось такі їхні пройдисвітні чергові виходки. Сі Цзіньпін сьогодні вранці вилетів спеціальним літаком з Пекіна для участі у 24-му засіданні Ради глав держав-членів Шанхайської організації співробітництва в Астані. Крім цього, китайський лідер здійснить візити до Казахстану і Таджикистану на запрошення президентів Казахстану Касим-Жомарта Токаєва і Таджикистану Емомалі Рахмона. У поїздці Сі Цзіньпіна супроводжують член постійного комітету Політбюро ЦК КПК, начальник канцелярії ЦК КПК Цай Ці, член Політбюро ЦК КПК, міністр закордонних справ КНР Ван І, куди ж без нього, та інші особи. Цілий пул. Зазначу, що це другий закордонний візит китайського лідера цього року. У травні, нагадаю вам, з вами розбирали, аналізували, Сі Цзіньпін здійснив європейське турне. Тоді він відвідав Францію, Сербію та Угорщину. ШОС – це політичне і безпекове об'єднання, яке було створене Китаєм і Росією в 2001 році. До організації, нагадаю, входять 9 країн-членів вже – Індія, Іран, Казахстан, Киргизстан, Китайська Народна Республіка, Пакистан, Російська терористична федерація, Таджикистан і Узбекистан. Штаб-квартира організації розташована у Пекіні. Зараз зовнішня політика Китаю, ми знаємо, що до війни в Україні балансує буцімто на межі нейтралітету. Принаймні так хочеться позиціонувати Сі Цзіньпінь, а також Ван І все його оточення. Але з одного боку ми знаємо, що заявляють офіційні представники КНР про неупередженість, закликаючи до мирного врегулювання конфлікту. З іншого боку, дії Китаю свідчать про підтримку Росії. Чи опосередковану, чи пряму. Пекін не засуджує агресію Російської Федерації, навпаки посилює економічні зв'язки з Москвою, хоча отримує від цього в десятки разів мільярдів менше, ніж від вигідної економічної співпраці з Сполученими Штатами та Європейським Союзом. Але цей міст не спалює, тому що є дешева нафта, тому що є дешевий газ, і це все теж просто доїть як корову Путіна Сі Цзіньпінь і використовує, бере в нього дешеві ресурси. Ми знаємо, що кроки Сі Цзіньпіня, ці його розмиті 12 кроків, які називали Китай планом, які вони представили на першу річницю повномасштабного вторгнення, перед тим рік не промовивши фактично ні слова, як набравши в рота води, вони насправді не є ніяким планом. Там немає конкретики, крім слів поваги до статуту ООН та територіальної цілісності інших країн, про виведення російських військ, про покарання воєнних російських злочинців. Ні, немає. Водночас, пишучи один план, переписуючи його потім спільний з Бразилію, не приїжджаючи, не беручи участі в швейцарському саміті глобальному за українською формулою миру, не було там Китаю, да? Китай постачає в Росію комплектуючі для зброї. 90% верстатів і 70% мікроелектроніки, пам'ятаєте, як озвучували у Вашингтоні?
Якась цифра не дуже певна. Про це говорив буквально кілька тижнів тому держсекретар США Ентоні Блінкен після зустрічі і спільної прес-конференції в рамках підготовки до ювілейного саміту НАТО, який відбудеться вже буквально за тиждень, розпочнеться у Вашингтоні 9-11 липня. Єнс Столтенберг приїжджав до Вашингтона і говорить Сполучені Штати, що точно Китаю так постачає до Росії комплектуючі для зброї. Також, нагадаю, купує Китай російську нафту, російський газ, на які вони мають при цьому дуже великі знижки і не мають жодних проблем з тим, щоб отак просто доїти Російську терористичну федерацію. І доволі така ця підтримка Росії не пряма, але суттєва. Як зауважує сам Сі Цзіньпінь, Китай буцімто шукає власні шляхи для врегулювання української кризи. Ці шляхи навряд чи відповідають інтересам України, як ми бачимо, адже фактично Китай допомагає режиму російського диктатора Путіна продовжувати цю війну. Ми бачимо, що при цьому немає і конкретних санкцій проти Китаю, ніяких прямих, тому що буцімто не доведено точно, тому що це обхід, це допомога в обході санкцій, товари подвійного призначення. Напряму ж Китай не постачає ні зброю, ні живу силу, та ніби і ми не ми, і допомога не наша, не китайська, але вона є.